У столичному армійському манежі відбувся відкритий чемпіонат Києва з вільної боротьби. Змагання виявилися затребуваними не лише для столичних борців і борчинь. У 8 вагових категоріях найкращих виявляли понад 100 атлетів з 6 регіонів України. А ще й 5 представників Англії, які проводили збори у Кончі-Заспі, отримали унікальну нагоду збагатити свій досвід виступів суперництвом з українцями. У кожній ваговій категорії фіналіст у середньому провів 4-6 сутичок. Регламент звичайний, олімпійський. 2 періоди по 3 хвилини, за нічиєю проводять третій. На килимі змагалися різні суперники з різними стилями та рівнем майстерності, але усіх об'єднувало бажання перемогти. Мета – відібратися на чемпіонат України, що відбудеться на початку липня у Броварах. Змагання там, де потрібно спробувати всі напрацювання, які, які з тренером відпрацьовували на тренувальному процесі, щоб в подальшому знати, можна їх використовувати, не можна використовувати. Продовжуємо показувати, що наш вид спорту, в першу чергу, це многонаціональний, многокультурний, многообразний. Дуже приємно, що потрошку відновлюється наша спортивна інфраструктура. До речі, саме цей манеж був 13-14 рік трошки відновлений. І дуже я бачу, що до сподоби хлопцям, які і дівчатам приїхали з України, проводити, прийняти участь в першості відкритій нашого міста.